Це дитячий майданчик у парку імені Михайла Чекмана. Тут з 2019 року ведуться ремонтні роботи. Наразі територію готують до вкладання бруківки, розповідає робітник Віктор. Ставимо перебрик. Це опорна стійка йде для бруківки. По плану має бути бруківка двох кольорів, це по-перше. Має бути от такі дві площадки, як ото вже є, з бетонною основою і прорезиненою основою для дітей. Чекає на відкриття відремонтованого дитячого майданчика разом із дитиною хмельничанка Катерина Мікуліч. Він дуже цікавий, як на мене. Я побачила перший раз про це в інтернеті, в інстаграмі. Як на мене, це дуже цікава якась задумка, такого в нашому місті ще не було. Перша черга реконструкції ігрової зони була здана в експлуатацію у березні 2020 року. Що заплановано зробити у другій черзі капітального ремонту, розповів начальник Хмельницького міського управління ЖКГ Василь Новачок. Там ми понад 1000 квадратних метрів зробимо покриття. Покриття буде як штучне гумове, так і доріжки будуть з бруківки викладені. Окрім того, буде великий канатний комплекс і такий атракціон дерев'яний піратське судно. І ще, здається, дві подвійних гойдалки. Особливість цього майданчика – атракціони для дітей з обмеженими фізичними можливостями, каже Василь Новачок. На цьому майданчику є обладнання для дітей, які мають інвалідність. Це і гойдалки, на яких можна заїхати на інвалідному візку, це і каруселька, на яку можна заїхати на інвалідному візку. Це балансир, на яку можна заїхати на інвалідному візку. Завершить облаштування майданчика у кінці липня цього року. Про третю чергу реконструкції, яка розпочнеться наступною, Василь Новачок розповідає. В третій черзі буде так звана пісочна зона. Тут величезний майданчик, засипаний піском також з атракціонами. На час ремонтних робіт майданчик за огорожею. Заходити туди заборонено. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.